колеги, ну, ми бачили з вами, коли, ну, коли в першому читанні розглядався цей законопроект навіть у залі, я думаю, що ви звернули увагу на те, що він ну, нібито базується на конвенції ООН проти корупції 2003 року, але насправді ну, реалізація, ну ніби там ціль, мета зрозуміла і там гідна того, щоб її підтримати, але разом з тим реалізація цієї мети і деталі того, як вона ну, як вона прописана в цьому законопроєкті, вони насправді ну, дисонують з цією конвенцією, з нормами конвенції ООН проти корупції. І саме тому ну, тут потрібен дійсно такий фаховий глибокий аналіз на стосовно того, як врахувати норми рамкової конвенції ООН, не порушуючи прав людини, засадничих свобод кожної окремої людини, яка може стати навіть об'єктом маніпуляцій тих викривачів, які пропонуються в цьому законі, законопроєкті, і більше того, тих анонімних викривачів, і без будь-якої, без несення будь-якої відповідальності тими людьми, які ну, беруть на себе цю місію, якщо хочете, викривача. В захист законопроекту дозволю собі цитату статті 33 конвенції ООН. Держава-учасниця розглядає можливості включення до своєї правової системи належних заходів для забезпечення захисту будь-яких осіб, будь-яких, які добросовісно на обґрунтованих підставах повідомляють компетентним органам про будь-які факти, пов'язані із злочинами, передбаченими конвенцією. Тобто тут ми, ну, сама по собі конвенція передбачає, що все-таки коло цих осіб може бути досить широке. Тому що корупція, ну, це таке суспільне явище, і вже неодноразово обговорювалося там специфіку українську. Тому я розумію ті застереження, які мають колеги, але в даному випадку теж все-таки варто врахувати специфіку України, наші зобов'язання і необхідність якомога швидше оту боротьбу з корупцією поставити на, ну, от на широкий такий, на широку колію, дозволити тим компетентним органам, про які ви, пане Валентине, згадували, якомога швидше заручитися підтримкою більш широкою громадян. Ми розуміємо ці ризики, але все-таки, ну, по-перше, я так розумію, що ми не бачимо суперечності, прямої суперечності праву ЄС. Ми не бачимо все-таки, я би не став говорити тут про суперечність конвенції, тому що тільки що я навів цитату з конвенції, яка але досить конвенцію треба читати в повному обсязі, і ви там у вас є ключове слово в тій цитаті, яку ви навели, добросовісність. А в законопроєкті, який пропонується, якраз тому ми говоримо про те, що треба в необхідне, необхідне врахування всіх норм конвенції, та? А не, ну, на засадах цих базових. Та? А там відповідальності цих викривачів не передбачається. Тобто принцип добросовісності не є забезпечений законопроєктом, який тут який пропонується. І саме тому ну, пропозиція полягає в тому, що все-таки законопроєкт потребує суттєвого доопрацювання з врахуванням норм конвенції в набагато глибшому їхньому опрацюванні, а не вириванні окремих норм. Знову ж таки, я почала з того, що це, ну, можемо вітати цей намір, та ввести цей, ну, цю категорію людей, які мають, ну, там, таку суттєву інформацію. Але знову ж таки, потрібно передбачити і баланс, і потрібно передбачити запобіжники проти зловживання цим інструментом. Якщо мова йде про корупцію, то дай Боже розслідувати ті всі сотні випадків, які є, а не заохочувати громадян фактично займатися стукачеством. Тобто країна, яка пережила 37 рік, дуже повинна дуже обережно ставитись до будь-якої компанійщини, особливо коли там в законі прямо сказано інших порушень закону. Тобто фактично, тобто мова йде про те, що у нас антикорупційні органи будуть завалюватись будь-чим, вплоть до скарг на вчителів в школі, які там сказали, що у нас от 8 березня, там давайте там квіти зберемо. І, ну, і все. Тобто це суперечить і суспільній
настрій все ж таки в Україні, ми все ж таки в цьому сенсі не Швеція і не Сполучені Штати, де прийнято стучати один одного. А і по-друге, ну я просто не бачу навіть, тобто якщо мова йде власне про захист цих людей, то це одна справа, якщо захист тих, хто добросовісно, дійсно потерпаючи від корупції, на неї скаржиться. А інша справа, коли ми просто заохочуємо вишуковувати корупцію. Ну я думаю, що в Україні вишуковувати корупцію не потрібно. І так, як дай Боже, якби правоохоронні органи доброчесно розслідували всі ті тисячі випадків, які вже є. Тому я як журналіст це казав, це наша публічна позиція. Ми дуже обережно ставимось до. Я знаю, з яких кіл антикорупційних громадських організацій це йде. Спілкувався завтра з пані Красносільською, зокрема, на цю тему. Ну там просто трошки різні філософські у нас. Розуміння. Вони фактично роблять, ну скажімо, у них філософська така презумпція провини ставиться. В той час, як ми виходимо, я згоден з пані Іваною Орестівною, що в законопроекті повинно чітко в тому числі вгадуватись про відповідальність за недобросовісне і за наклеп і за все інше. Тобто, що громадяни мають розуміти, що як вони можуть бути заохочені за відкриття справжньої корупції, так вони можуть бути покарані за намагання просто звести рахунок, рахунки з якимось там держслужбовцем, яким не подобається, чи якщо там чийсь син, не твій син зайняв посаду, то треба його прибрати у такий спосіб і таке інше. Ми слали, на жаль, наша країна проходила через страшні часи, де якраз отакі от добровільні помічники, як правило, допомагали насправді злим справам. Особливо враховуючи наше соціальне розшарування, де у нас будь-яка заможна людина автоматично сприймається, на жаль, громадянами-корупціонерами. Що і не є заохочувати такі настрої, не думаю, є правильно.